стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю! І з вами я, Юлія Олефіренко. Це новини СТС. Головні теми середи, 14 лютого, уже за мить дізнаєтесь із перших вуст у сюжетах моїх колег. У Сумах в аварії розтрощило автівку. Є постраждалі. У школах Сум подорожчало харчування. Кохання на виживання. Як святкували День закоханих у Сумському педуніверситеті. Аварія майже у центрі міста сталася у Сумах. Водій, що їхав на автівці із європейськими номерами, врізався у вантажівку. Передню частину легковика розтрощило так, що життя водія могло бути під загрозою. На місці події були правоохоронці, карета швидкої допомоги та наша знімальна група. Далі у сюжеті. Аварія сталася поблизу перехрестя на вулиці Харківській та СКД. Поруч – світлофор та зупинка громадського транспорту. Посеред дороги стоїть розтрощений легковий автомобіль марки «Мазда» та вантажівка для перевозу морозива. У легковика відірване дзеркало з боку водія, відламаний шматок бамперу, ліве крило та передні водійські двері зім'яло. Від удару там з'явилася вмятина та значні подряпини. Скло розтрощене, а дах автівки прим'яло. Від таких механічних пошкоджень водій міг не вижити. В аварії постраждала пасажирка легковика, яку було госпіталізовано до Сумської обласної клінічної лікарні з попереднім діагнозом травми руки. Обидва автомобілі вилучені для проведення відповідних експертиз. Наразі, за даним фактом, слідчими поліції вже відкрите кримінальне провадження. Відірвані частини розкидані по дорозі. За інформацією поліції, у легковому автомобілі із водієм було ще два пасажири. Ймовірно, водій автівки марки «Мазда» намагався проскочити на світлофорі, поки не загориться червоний. Він їхав на швидкості та близько до вантажівки, тож уникнути зіткнення не вийшло. Через аварію ускладнився рух транспорту, а тролейбуси під номером 127 курсували із відхиленням у часі. За даними поліції, водіїв обох автівок відвезли до наркодиспансеру для перевірки. Вони не отримали серйозних травм та були тверезими. Лише за минулу добу через нерозчищені від снігу дороги сталося 5 ДТП. Ангеліна Олійник, Олександр Олексінко, новини СТС. Навчанням, а обід за розкладом. З початку року у більшості міст України почала зростати вартість харчування у школах. Подорожчання пов'язують із підвищенням цін на продукти харчування. Скільки коштують сніданки та обіди у сумських школах, дізнавались мої колеги. Вже з початку цього року у школах Сум збільшилась вартість харчування для учнів. Якщо у минулому році сніданки коштували 7 гривень, то зараз 8. Проте на кишеню батьків це не вплинуло. Сніданки для учнів початкових класів фінансуються з міського бюджету. Тоді, як у інших містах України, розраховувати на це можуть лише діти-пільговики. З 1 січня 2018 року, відповідно до рішення Сумської міської ради, сніданки для учнів перших-четвертих класів за кошти міського бюджету становить 8 гривень. Для учнів пільгових категорій, починаючи з 1 по 11 клас, становить 14 гривень. Діти-пільговики можуть обирати або сніданок за 14 гривень, або обід на ту ж саму вартість. А ось батькам всіх інших дітей доведеться сплачувати за другий прийом їжі самостійно. Щодо пільгових категорій, то цей перелік, відповідно до закону України про освіту, стосується дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, що навчаються у спеціальних та інклюзивних класах. Проте Сумська міська рада до цього переліку додала і інші категорії. Це діти-інваліди, діти з малозабезпечених родин. Це діти, батьки яких беруть і брали участь в антитерористичній операції. Діти, батьки яких загинули під час антитерористичної операції. Діти, батьки яких приймали участь в бойових діях в Афганістані. Діти, батьки яких загинули під час Революції Гідності. З початку цього року у Сумах відмінили полуденки для груп подовженого дня. На сайті електронних петицій з'явилось звернення від батьків з проханням відновити триразове харчування у школах, пояснюючи це тим, що дехто з дітей після груп подовженого дня відвідують гуртки та секції, тож вечеряють вдома лише після 20-ї години. Це питання підіймалося і на апаратній нараді при міському голові. Не забороняли. Але у зв'язку з тим, що там перерва між прийомами їжі має становити 4 години, виходить, якщо о 13:00 у нас йде обід, то плюс 4 години – це виходить 5 година вечора.
коли вже діти збудяться всі зі школи. Міський голова наголосив на тому, що за бажанням батьків у школах повинні відновити полуденки за батьківські кошти. Тетяна Корнієнко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. Гучне затримання. В аеропорту Бориспіль затримали мера Одеси Геннадія Труханова. Чиновника та його підлеглих підозрюють у фінансових оборудках. Ураган у Південній Кореї. Людей евакуювали зі спортивних об'єктів. Жахлива ДТП у Нігерії. Загинуло більше 20 школярів, які їхали на екскурсію. Детальніше далі у міжнародному огляді. Мера Одеси Геннадія Труханова затримали в аеропорту Бориспіль. Він саме повертався літаком із Варшави. Очільника міста прикордонники передали працівникам НАБУ, які вручили йому підозру. Мера Одеси Геннадія Труханова і трьох його підлеглих підозрюють у фінансових оборудках. Мерія, за інформацією детективів, придбала адмінкорпус колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною у 185 мільйонів гривень. Згодом у Бориспілі затримали і заступника мера Одеси Павла Вугельмана. У південно-корейському Пхенчхані в Олімпійському парку почався страшний ураган. Швидкість вітру продовжує посилюватися, йде екстрена евакуація людей зі стадіонів та інших відкритих об'єктів. В організаційному комітеті заявили, що є постраждалі, а ця Олімпіада стала найхолоднішою за останні 20 років. Жіночу індивідуальну гонку з біатлону скасували, і вона відбудеться тільки завтра. Також були перенесені деякі інші змагання, які проходять на відкритому повітрі. Жахлива ДТП в Нігерії. Загинуло багато дітей. Під час аварії загинули учні державної середньої школи штату Баучі. За офіційною інформацією, 22 учні загинули під час аварії разом із водієм. Ще троє дістали серйозні поранення. Відомо, що діти прямували на екскурсію у місто Кано. На Сумщині вилучили 8 кілограмів срібних контрабандних прикрас. У Конотопському пункті контролю працівники митниці перевіряли потяг з сполученням Київ-Москва. Під час обшуку вони знайшли велику партію ювелірних виробів. У робочому тамбурі у ящику для вугілля було 7 пакунків із прикрасами. У пакунках нарахували понад 700 штук ювелірних виробів. Прикордонники Сумського загону спільно зі співробітниками СБУ та працівниками митниці попередили спробу контрабанди великої партії ювелірних виробів, які переміщили через кордон з приховуванням від контролю. Постійна багнюка, нерозчищені дороги, відсутність освітлення та аварійні дерева. Такі проблеми трапляються чи не по усіх вулицях приватного сектору. І сумчани залишаються з ними один на один. Проте мешканці одного з мікрорайонів можуть розраховувати на постійну підтримку. Кому допомагають та хто – дивіться далі. Цим березам вже понад 60 років. Місцеві мешканці переймаються за свої будинки та навіть за власне життя. Уже понад рік оббивають пороги кабінетів. Проте проблема так і не вирішувалась, допоки не звернулися до депутата. Люди до мене зверталися за дерева, і я писала у департамент звернення. Але на протязі більше, ніж року, воно не зробилося. А буквально я звернулася у п'ятницю, поговорила, в понеділок забрали звернення. Сьогодні приїхали пиляти дерево. В п'ятницю звернулася до мене квартальна, допомогти з аварійним деревом по цьому адресу. Тут живе інвалід і жіночка похилого віку. Вона особисто телефонувала, каже, що дуже хвилюється з приводу аварійного дерева. Під час сильного вітру місцеві боялися виходити із домівок і ходити повз аварійні дерева. Та навіть у власних будинках не відчували себе захищеними. У мене на душі так радісно сьогодні. У мене сьогодні як свято на душі. Понімаєте, що от депутат Іванов і Олександр Олександрович гукнувся на мою просьбу. От, і поможе спиляти оці берези. Я хоч буду ходити по тротуару без остраху. І спати, і не думати, що як буде буря, так моя хата завалиться. Цьому району депутат допомагає не лише з вирубкою аварійних дерев. І пісок сюди на площадку привозили, і щебенку привозили на цей переулок. По 9 января нам грейдерували дорогу щебнем, сніг нам чистять. Багато питань, тому що самі розумієте, що город
не часто і не завжди допомагає, реагує квартальний. Квартальний – це ті люди, яким повинні допомагати, особливо депутати. На цьому зупинятися не збираються і обіцяють допомагати мешканцям і надалі. Уже у планах облаштування тротуарів по вулиці Косівщинській. Тетяна Корнієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС. Питання соціальних гарантій бійцям, що брали участь у воєнних конфліктах на території інших держав, обговорили у Сумах напередодні Дня вшанування бійців-інтернаціоналістів. Держава надає їм допомогу. На що саме можуть розраховувати колишні бійці та члени їх родини, дізнавалися мої колеги. На Сумщині проживає 4,5 тисячі бійців, які брали участь у воєнних діях на території інших держав. З них значна кількість тих, хто воював в Афганістані. Воїнам-інтернаціоналістам надаються пільги. Одна з них – пільга на проїзд в громадському транспорті по всій території України. Субвенція на відшкодування компенсації за проїзд з державного бюджету не надається. Тож ця задача лягла на плечі обласного бюджету. Окрім цього, існують пільги на оплату житлово-комунальних послуг. А саме інвалідам війни і учасникам бойових дій ми не враховуємо наявність доходу, не враховуємо членів родини, і ця пільга надається в повному об'ємі. Це 75% на оплату житлово-комунальних послуг для учасників бойових дій. І якщо людина має групу інвалідності, будучи учасником бойових дій, то вона є інвалідом війни і отримує вже 100% пільгу на оплату житлово-комунальних послуг. Ще ці люди забезпечуються санаторно-курортним лікуванням. Минулого року з Міністерства соціальної політики було надано 524 путівки для оздоровлення. Що стосується соціальних виплат, то до 9 травня щороку здійснюється матеріальна допомога. Минулого року розмір таких виплат становив 1200 гривень. Цього року розміри ще не визначені. Крім цього, з 2012 року надається щомісячна підтримка сім'ям загиблих учасників бойових дій. Сума допомоги поступово зростала, починаючи з 250 гривень до 1000 гривень щомісяця. З 2013 року цю матеріальну підтримку стали надавати також інвалідам війни першої групи з числа воїнів-інтернаціоналістів. В цьому році, відповідно до обласної комплексної програми соціального захисту населення на 2017-2020 роки, прийнято рішення, допомогу збільшено до 1200 щомісячно, на що в обласному бюджеті виділені кошти в сумі 1 100 000 гривень. Програма по поліпшенню житлових умов з цього року знову функціонує. Востаннє таку компенсацію отримували 5 років тому. На неї можуть розраховувати інваліди війни першої чи другої групи, що брали участь у воєнних конфліктах на території інших держав, або люди, що мають статус члену сім'ї загиблого. Цим особам не купують житло, вони просто отримують кошти і мають можливість придбати квартири на території будь-якого міста. На сьогоднішній день ми бачимо проєкт постанови, яка надаватиме можливість здійснити таку компенсацію. Вона поки що не прийнята, але вона буде прийнята. І в державному бюджеті на 2018 рік передбачено 200 мільйонів гривень на Україну. Скільки буде на Сумську область, ми поки що не знаємо, але з нас обов'язково міністерство збере інформацію, скільки осіб і на яку суму необхідно кошти. Минулого року Мінрегіон затвердив вартість одного квадратного метру для Сумської області – 9700 гривень. Цього року один квадратний метр коштуватиме понад 10 тисяч. Наразі на обліку поліпшення житлових умов перебуває 10 інвалідів другої групи. Для того, щоб стати на облік, необхідно звернутися до органів місцевого самоврядування. Тетяна Корнієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС. Свято закоханих об'єднує усіх. У Сумському педагогічному університеті імені Макаренка відсвяткували День Святого Валентина. Цього разу був не звичайний для студентства концерт, а справжнє шоу. У конкурсах змагалися викладачі та студенти, хлопці та дівчата. Усі вони змагалися за звання найкращих. Як усе було, розкаже моя колега Ангеліна Олійник.
кохання на виживання. Саме під таким гаслом провели конкурс-перевірку для тих, хто у стінах педуніверситету проводить щодня не одну годину. Із усієї університетської родини обрали по 5 кращих дівчат та хлопців. У командах були студенти та викладачі. На думку організаторів, таке поєднання зовсім різних людей дасть змогу зблизитися, а викладачам відчути себе знову студентами. Конкурси різнообразні. Нужно буде угадати і картиночки, нужно буде і показати своє актерське майстерство, нужно буде і пропеть, і може десь і станцювати, і, в общем, імпровізувати по повній програмі. В общем, будемо таланти все-таки розкривати наших преподавателей і студентів. Дехто тут зовсім у новому амплуа для себе незвичному, бо завжди був по ту сторону сцени та виставляв бали найкращим конкурсантам. Якось, як ви сказали, Андрюша, не журі, а учасника шоу. Я думаю, все буде добре і переможе найсильніший. Найкмітливіший. Тож тепер викладачі та працівники університету беруть участь у конкурсі за титул найкращих на рівні тих, кому щодня доводиться виставляти оцінки та заліки. Із учасниками конкурсу нам вдалося поспілкуватися за лаштунками. Їх емоції говорять самі за себе. Враження дуже чудові. Цей конкурс у нас вже проводиться не вперше і дуже рада приймати участь в такому класному конкурсі, де об'єднуються і викладачі, і студенти. Я очікую тільки чогось грандіозного, ще більшого зближення і дякую, звичайно, організаторам. Все дуже круто і дуже весело. Мені подобається. Я не уявляв, що були такі конкурси, бо сподівався, що ми будемо все ж притримуватися програми «Кохання на виживання» і мати справу з комахами і різноманітними живими тваринками. А коли сказали про те, що треба їсти жаб, енергетичні закуски? Я закінчив біологічний факультет, тому ні. Найекстремальніший конкурс, який тільки бачили стіни університету – це поєднання жаб та жуків. Дівчата одразу ж показали, хто в домі господар, та ледь не почали їх їсти насправді. Проте це був жарт, і, звичайно, вчасно зупинити їх вдалося. Такі заходи зближують іще більше університетську родину Сумського педуніверситету. В цей день всі люди, вони зближуються, тому що це кохання, воно над нами, воно з нами, воно допомагає нам знайомитися з новими людьми, допомагає нам бути разом просто щасливими. Колектив університету бажає усім бути коханими та завжди дарувати радість своїм рідним. Ангеліна Олійник, Олександр Олексінко, новини СТС. Сумщина – край, що чарує і надихає. Відбулася театралізована презентація книги про нашу маленьку батьківщину. Над створенням альманаху працювали найкращі сумські автори. Тут зібрано найцікавіші факти, найоригінальніші ілюстрації, що демонструють своєрідність сумського краю. На творчий вечір завітала і наша Анастасія Островкова. Тут зібралась еліта Сумської області. На творчу зустріч на честь презентації книги про Сумщину завітали чиновники, актори, музиканти та хореографи. Усі вони чекають на яскраве дійство. Це перша та єдина презентаційне видання про Сумську область. Це не просто книга. Це мрії, захоплення, емоції, сподівання. Це саме життя. Книга має символічну назву «Сумщина краще чарує і надихає». Справді, на теренах нашої землі народились та побували видатні митці. Саме їх доробки трапляються на сторінках книги. Окреме захоплення викликають фото з різних куточків Сумщини. Фотограф подав доволі звичайні місця під оригінальним ракурсом. Ця книга має бути не на рік, не на два. Це книга, яка має говорити про одвічні цінності, про наш край, про те, що було до нас, є зараз і буде після нас. Підкреслено всі перлини нашої Сумщини і наше славне місто, центр області, і інші міста славні. Публіка захоплено насолоджувалась виступами найкращих сумських митців. Зокрема, заворожувала українська пісня, гра сумських акторів та колекція одягу за народними мотивами. Анастасія Островкова, Олександр Олексінко, новини СТС.
Таким цей день видався для жителів Сум та області. Наша новинна редакція не припиняє збирати для вас тільки найгарячіші факти, аби ви завжди були в курсі подій. Телефонуйте або пишіть нам, якщо маєте що додати. Я ж з вами прощаюсь до завтра. Бажаю романтичного вечора. Не забувайте говорити своїм другим половинкам про те, як ви їх любите щодня. Кохайте добистями та будьте коханими. Бережіть себе та залишайтесь на СТС.